Також в Миколаєві стартував проект «Естафета єднання та милосердя», покликаний допомогти дітям, батьки яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Ініціатором проекту виступив народний депутат України Олександр Жолобецький. Народний депутат вважає, що подібні акції мають залишатись поза політикою, а для благодійної справи мають об'єднатися усі, хто може допомогти дітям, котрі через неоголошену війну на сході України втратили батьків. Почему эстафета? Потому что я хочу, чтобы кроме детей, которые находятся в моем округе, у которых погибли отцы, призвать всех народных депутатов и распространить эту эстафету на весь город Николаев и Николаевскую область. Поэтому это своеобразное обращение ко всем нардепам. До акції долучились представники національних меншин області, а це близько 30 діаспор. Адже кордони нашої держави в гарячих точках на сході боронять не лише етнічні українці. Каждый из нас, с кем бы я ни говорил, я имею в виду руководитель национальных обществ, готов включиться к этому проекту. Мы благодарны Александру Жолобецкому за эту идею. И я думаю, что она будет жить активно и достойно в нашей области. Про свою участь в акції «Естафета єднання та милосердя» вже оголосила Жовтневщина. Зараз у районі проживають 8 родин з дітьми, які втратили на війні годувальника. Здесь надо собирать рабочую группу депутатского корпуса, который существует в Жовтневом районе. Это будет сделано на следующей неделе. Полностью будет рассмотрен этот вопрос, выслушаны все мнения депутатов, и мы полностью включимся в этот проект. Благодійна підтримка дітей загиблих воїнів – це лише перший крок, обіцяє народний депутат. Наступний етап – допомога в реабілітації поранених бійців. Эти акции мы будем проводить регулярно, то есть мы будем как помогать этим детям материальная помощь, так и многие другие, да, вот концепцию мы сейчас разрабатываем. Присутнім дітям-сиротам загиблих в ході проведення антитерористичної операції воїнів вручили благодійницькі продовольчі набори та передали естафету єднання іншим народним депутатам. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.